Я завжди знаю, що сказати, особливо в новинах. Я звикла розповідати про те, чого ще ніхто не знає. Але є речі, про які знають і розуміють всі люди, і всі цього прагнуть. Сім'я, любов, діти. І я, звичайно, не виняток, я теж цього хочу. Можливо, мені не вистачає лише одного маленького кроку. Лідія Таран. І прийде кохання. Скоро на 1+1.